Редиска вже заполонила тернопільські торгові прилавки. Ми вирішили перевірити продукцію місцевих торговців на вмістні тратів. Придбали редиску і у місцевому супермаркеті, що на вулиці Острозького, і на привокзальному майдані, і на ринку в трьох точках. Продавці зізнаються, зараз редиску завозять здебільшого із Закарпаття. У ході розслідування запитали, чи не бояться місцеві жителі смакувати овочами на початку сезону. Тернополянка Галина переконана, купувати їх можна, але тільки на ринку. У нас лабораторія перевіряє овочі, питають, чи можна, кажуть, можна. На вулиці би не купила, а тут запросто. Редиску з 5 торгових точок ми віднесли у лабораторію. Там її ретельно перевірили і з'ясували. У всіх зразках вміст нітратів не перевищує норму, яка, до речі, складає 2400 міліграм на кілограм. Найменше цих шкідливих солей зафіксували у редисці супермаркету. Але завідувач лабораторії має на це своє пояснення. Вона вже трошки зм'якша, вона вже давно стоїть, вивітрилися нітрати з неї. Незважаючи на те, що редиска з усіх торгових точок виявилась безпечною, лаборанти радять її купувати тільки в перевірених місцях. Купляти на нашому віп-маркетовському ринку, вони мають всі експертні висновки, там все перевірено, на стихійних ринках не купляти. І все. Досвідчений продавець Наталія пояснила, на що необхідно звертати увагу тим, хто хоче купувати смачну редиску. Ну, якщо вона така з тонесенькими хвостиками, то вона молоденька. Бо є, в мене нема швидкої, ви бачите, така вся з тонесенькими, то вона без стовбурів всередині. А якщо вже починається така, отака, ну вона просто, певно, якась замала. Але якщо майже вся отака, то вона може бути вже не дуже добра. До слова, фахівці лабораторії рекомендують перед вживанням овочі ретельно мити і тримати деякий час у воді.